до другої річниці завершення відважної оборони Маріуполя у Палаці дітей та юнацтва провели урок мужності. З Вінниці передали чергове технічне підсилення воїнам 3-ї штурмової бригади. Небезпечна родимка. Протягом 2 тижнів можна безкоштовно обстежити шкіру та виявити новоутворення. Вітаю глядачів телеканалу «Віта». В ефірі новини за день. Про головні події Вінниці розповім я, Олександр Бойцун. За минулу ніч армія РФ випустила по Україні майже 30 шахедів. По Харківщині, Сумщині та Херсонщині ворог завдав масованих артилерійських обстрілів. Як українські воїни дають відпір окупантам, розкаже Ілля Іскра. Отримання бойового завдання та вихід на вогневі позиції. Бійці об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють» показали свою роботу на Донеччині в районі Часового Яру. Пацани, хочете займатися альпінізмом? Йдіть у війну. Буде тут і альпінізм, і спринтерський біг, і біг з перешкодами. Все, що тільки хоче. На Бахмутському напрямку тривають запеклі бої. Ворог гатить по наших позиціях з артилерії, танків та авіації. Дошкуляють українським захисникам і численні ворожі дрони. Обстріли не вщухають 24/7 на даних позиціях, де ми знаходимося. Ведеться артилерійський обстріл 120-х мінометів, 152-х. Танки працюють по наших позиціях, дуже-дуже заважають працювати літаки та гелікоптери. Вночі 20 травня російські війська масово атакували Україну шахедами. Та українським силам ППО вдалося знищити всі 29 ворожих дронів. 11 разів армія РФ обстріляла Сумщину. У 8 громадах регіону зафіксували 49 вибухів. По Шалигінській та Білопільській громадах ворог вдарив з мінометів. Середнобудська та Миколаївська громади зазнали обстрілів зі ствольної артилерії. Неспокійним ранок видався і на Херсонщині. Російські війська завдали авіаудару по 2 селах у Бориславському районі. Ще 5 населених пунктів ворог обстріляв артилерійськими снарядами. Гатили артилерією окупанти безпосередньо й по Херсону. Внаслідок ворожої атаки у Дніпровському районі загинув чоловік. Ще одного місцевого жителя шпиталізували з мінно-вибуховою травмою. Прильотів 6 було сюди, там, де, ту сторону, там побіг. Він не дійшов якраз. На Харківщині в результаті недільних масованих обстрілів 13 людей загинули, 40 постраждали. У Вовчанську, як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синігубов, точаться запеклі бої ледь не за кожну вулицю. З Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів вже евакуювали понад 10,5 тисяч людей. Ілля Іскра, новини за день, телеканал «Віта». 20 травня 2022 року захисники Маріуполя вийшли з Азовсталі. Вони 86 днів героїчно протистояли російським окупаційним військам. До другої річниці завершення відважної оборони у Палаці дітей та юнацтва Вінниці провели урок мужності. Своїми історіями поділились очевидці трагічних подій – маріупольці, а також жінки та матері полеглих захисників. Детальніше у сюжеті. Єлизавета Будкова вперше дізналася, що таке війна, у свої 6 років. А з початком повномасштабного вторгнення і зовсім забула про своє дитинство. Дівчина 23 дні була в Маріуполі під час облоги міста. Виїхала разом із сім'єю в березні, коли снаряд знищив їхній будинок. Ми тоді були в підвалі, і тоді почалася жахлива паніка, люди не розуміли, що їм робити. Знову ж таки, у нас не було багато варіантів. Своєю історією дівчина поділилась разом з матерями та дружинами загиблих азовців на уроці мужності під назвою «Маріуполь. 86 днів героїчної оборони». Мені трохи складно знаходитися, мені складно емоційно і психологічно слухати історію людей, але я розумію, що це потрібно, це моя пам'ять, це пам'ять мого народу. Я не можу від неї відмовитись. Я завжди кажу, що я ніколи не забуду те, що відбувалося, я ніколи не пробачу. 20 травня минає 2 роки, відколи, згідно наказу Верховного головнокомандувача, усі захисники Маріуполя, які 83 дні провели в повній ізоляції, вийшли з Азовсталі. Цей день означає для мене, як і для всіх нас, пам'ять про те, що
Два роки тому наші побратими вийшли в полон. Вже більше року жодних обмінів азовців не відбувається. А це питання честі. Ми маємо визволити своїх. Ми знаємо, що таке російський полон, які тортури там переживаються. Тому ми маємо звільнити їх всіх до останнього. В рамках заходу презентували виставку біографічних полотен про захисників Маріуполя з Вінниччини та фотостенди, присвячені матерям полеглих оборонців. Хотіли сьогодні просто достукатися до сердець наших дітей і щоб вони от емоційно доторкнулися до тих днів, до того подвигу і взагалі до тих подій, які відбувалися на початку війни. Урок мужності провели для школярів 9-10 класів за ініціативи матері загиблого вінничанина Романа Колмикова у співпраці з Департаментом освіти міської ради та педагогічним університетом. Мета заходу – відзначення подвигу та вшанування пам'яті захисників Маріуполя. Анастасія Рокоїд, Вадим Інджаєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». Потужне підсилення на фронт. Чергову партію допомоги з Вінниці передали воїнам 3-ї окремої штурмової бригади. До захисників, які тримають оборону на найгарячіших напрямках, поїхали десятки FPV-дронів, мавіки, зарядні станції та засоби гігієни. Більше про те, чим підсилили штурмовиків – у сюжеті. Бойові пташки, що нищать ворога на позиціях. 240 FPV-дронів та 10 мавіків-3Т передала Вінницька громада бійцям 3-ї окремої штурмової бригади. Техніка маневрена та здатна долетіти із вибухівкою у тил ворога, зокрема й у бліндажі росіян. Оборонці кажуть, таке підсилення на фронті необхідне, аби протистояти ворогу і давати йому потужну відсіч. Ситуація зараз вкрай важка, особливо в Харківській області, і саме мавіки і FPV-дрони нам допомагають як виявляти ворогів, так і знищувати його, як і ворожу техніку, так і особовий склад ворога. Це надзвичайно важливо саме в сьогоднішній момент і взагалі в цю повномасштабну війну. Так як в нас є снарядний голод, то якраз FPV дрони, вони, можна сказати, замінюють артилерію, важку артилерію, і винищуються, ми зупиняємо ворога таким чином. Спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали бригаді і бандеропавери, аби бійці мали безперебійний доступ до електроенергії. Саме від цього залежить, зокрема, і робота засобів РЕП. Отримали оборонці 30 тисяч сухих душів. Одноразові сухі душі, які сьогодні досить потребують наші військові, безпосередньо ті, які знаходяться на бойових позиціях, по кілька днів вони не можуть там мати можливість просто елементарно помитися, то саме ці душі вони дають таку можливість трошки, як кажуть, слідкувати за гігієною, наскільки це можливо. Вінницька громада продовжує підсилювати військові частини, адже безпека і оборона – це пріоритет роботи органів місцевого самоврядування. Надзвичайно важливо для так званих мирних територій, областей, та велика справа, яку робите ви, яку роблять загалом Збройні сили України, де може працювати економіка, де може створюватись, скажімо, те, що дає можливість в тому числі і відраховувати податки, а потім допомагати фінансувати Збройні сили. Вінниця закриває запити захисників новою допомогою щотижня, аби наблизити перемогу. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». Обстежити наявні на шкірі новоутворення, аби запобігти розвитку онкологічних захворювань. В Подільському регіональному центрі онкології триває тиждень здорової шкіри. Протягом 2 тижнів усі охочі можуть безкоштовно пройти діагностику та проконсультуватися з лікарем. Таку акцію в онкоцентрі проводять щорічно. Її приурочують до Всесвітнього дня боротьби з меланомою, аби нагадати, що це одне з найбільш небезпечних видів раку. Чи багато охочих обстежитись цьогоріч, дізнавалися наші кореспонденти. У Подільський центр онкології вінничанка Людмила Лебідь прийшла, аби обстежити родимки та новоутворення на шкірі. Каже, такий огляд проходить вперше. Нічого не турбує, просто вирішила перевіритись із-за любопитства. Я розумію, що потрібно своєчасно приходити і
проходити всі перевірки. Щорічно до Всесвітнього дня боротьби з меланомою у медзакладі проводять акцію «Тиждень здорової шкіри». Тож усі охочі можуть безкоштовно пройти діагностику та проконсультуватися зі спеціалістом. Спочатку це візуальний огляд, тому ми оцінюємо розміри, симетрію, там лінієчка, якщо потрібно. І, звичайно, додатковий метод – це дерматоскопія. Проводиться кожному пацієнту, в якого є новоутворення шкіри. За допомогою дерматоскопа лікарі оцінюють форму та колір новоутворень. Якщо є підозра на злоякісний характер, пацієнту призначають додаткові обстеження або ж хірургічні процедури. В деяких випадках видаленню підлягають і доброякісні утворення. Ті, які виступають над поверхнею шкіри, які піддаються хронічному травмуванню, там де комірці, там де рукава, оті новоутворення треба видаляти, ті, які піддаються хронічному травмуванню. Акція триває протягом 2 тижнів. Щодня з 10 до 14 години лікарі приймають пацієнтів в порядку живої черги. На протязі цих 2 тижнів це проводиться абсолютно безкоштовно і ніяких направлень для цього не потрібно. А загалом у нас є така практика, що кожного тижня бригада наших спеціалістів виїздить до територіальних громад і там проводять на місці ці огляди. З графіками виїздів наших можна ознайомитися на нашому сайті, в соцмережах і за допомогою чат-боту. За перший тиждень у лікарні обстежили більше 200 людей. І у 10 з них медики виявили ознаки злоякісних утворень. Лікарі рекомендують стежити за станом шкіри та не нехтувати профілактичним оглядом, аби вчасно діагностувати захворювання та запобігти розвитку ускладнень. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта». До Всесвітнього дня боротьби з меланомою у Подільському регіональному центрі онкології запустили програму «Здоров'я шкіри». Ця акція розпочалася ще 13 травня і триватиме до 24 травня. Подібні заходи в Україні проводять ще починаючи з 2009 року. Так, по всій країні проводяться безкоштовні огляди населення на предмет раннього виявлення злоякісних новоутворень шкіри. Всі деталі цьогорічного проєкту для Вінниці та нашого регіону розповість лікарка-дерматологиня Подільського онкоцентру Марія Ольхомяк. Марія Вікторівна, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Насамперед хотілося б дізнатися, скільки людей вже вдалося оглянути від початку цієї акції? Від початку цієї акції за тиждень в нашому Подільському регіональному центрі наші лікарі оглянули близько 200 мешканців Вінниці і Вінницької області. Чи є ті люди, вочевидь, є, і який їх відсоток, у кого, ймовірно, виявили меланому? Скажімо так, діагноз меланома може бути встановлений лише після гістологічного заключення. Тобто ми можемо сказати, що під час дерматоскопії, під час наших оглядів ми запідозрили приблизно у 12 пацієнтів злоякісне новоутворення, які були скеровані далі на огляд наших онкологів і будуть отримувати лікування в нашому центрі. І, власне, на огляд інших спеціалістів для того, щоб поставити Остаточний діагноз, звичайно. Тому що в деяких випадках він може і не підтвердитись, наскільки я розумію. Чи дерматоскопія достатньо інформативний метод? Скажімо так, дерматоскопія 99%, так? Лікар, який володіє цією методикою, може подивитися дане новоутворення і запідозрити на 99%, що це щось злоякісне. І сказати, доброякісне це новоутворення чи злоякісне. Але, звичайно, 100% дає тільки патоморфологічне або гістологічне заключення. Марія Вікторівна, достатньо делікатне запитання, але мушу його поставити. Наскільки ця новина була несподіванкою для самих пацієнтів? Чи вони проходили якісь огляди до цього? Чи для них це... чи вони підозрювали, що у них якісь проблеми зі шкірою, коли зверталися вже безпосередньо до вас? Деякі, звичайно, підозрювали. Тобто їм щось не подобалось, були якісь неприємні відчуття. Вони бачили, що щось змінюється, да? Що родинка змінила колір, розмір, почала людина відчувати якісь такі скарги в неї на печіння. А деякі і не підозрюють. Вони вважають, що вроді би все нормально. Але в такому випадку, що потрібно усім людям знати про цю хворобу? Ми наголошуємо на тому, що усі мають проходити дерматоскопію хоча б один раз у рік. Усі люди від маленького, да, від, скажімо так, дітки до
необмеженого віку, тобто всі пацієнти мають пройти дерматоскопічне обстеження. Для чого? Для того, щоб лікар, оглянувши їх, сказав, доброякісні у них новоутворення чи злоякісні, адже родинки вони є у всіх. Так? Дуже рідко, коли там 5-6 родинок, в основному у людей більше 5 родинок на тілі. На жаль, була мода така на загар, да? На штучний загар і на природній загар, і любили всі засмагати, а сонце воно негативно впливає на нашу шкіру. І ці всі сонячні опіки, які ми отримуємо в дитинстві, вони проявляються пізніше, вже в зрілому віці. Тому хочеться наголосити на тому, щоб всі захищалися від сонця, да? Перебували на сонці там, якщо ми, до 10-ї години і після 14-ї, після 16-ї, вибачте, години. Обов'язково наносили захист, SPF, крем чи спрей. Максимально одяг прикривав відкриті частини тіла, особливо що стосується маленьких діток і чоловіків, у яких ну, може не бути волосся на голові, да, яке захищає нас від ультрафіолету, щоб це були капелюшки з широкими полями, кепочки, які створюють тінь на обличчя, для того, щоб ми максимально захищали нашу шкіру від ультрафіолета. Адже основна причина виникнення меланоми – це сонячний опік і дія ультрафіолету на клітини нашого організму. Якщо я правильно вас зрозумів, то усі ці заходи, які ви озвучували, можна вважати профілактичними заходами, щоб запобігти виникненню цієї хвороби. Але я розумію, це не відміняє необхідності кожному, що регулярно проходити профілактичні огляди у спеціаліста. Звичайно. Навіть звичайно. Якщо користуються кремами, носять довгий одяг так, з це рукавом. Не відміняє. Тобто це, ці профілактичні методи не заміняють огляду лікаря. Ви можете в будь-який, ну, зараз піде літній період, да? Після літнього періоду, будь ласка, звертайтеся до нас, Подільський центр онкології, через направлення сімейного лікаря, і вам проведуть таку процедуру, як дерматоскопію, і ви будете знати, що у вас все добре. Власне, про це розкажіть детальніше. Ті, хто ще мають бажання пройти ось такий огляд, що повинні робити? Де вас шукати? До кого в першу чергу звертатися? І що робити тим, хто мешкає в районах нашої області? На сьогоднішній день під час акції людині нічого не потрібно робити, тобто їй просто треба звернутися в Подільський центр онкології без направлення в порядку живої черги, вона пройде огляд, її подивляться спеціалісти. Якщо це не період акції, тоді потрібно пацієнту звернутися до сімейного лікаря, взяти направлення до онколога, після того зателефонувати в наш кол-центр, записатися на прийом в будь-який зручний час, і тоді буде проведений огляд. Нагадаємо, що огляд проводиться безкоштовно. Безкоштовно. Марія Вікторівна, я дякую вам за цю розмову і за те, що дбаєте про здоров'я тих, хто до вас звертається. Дякую. А я нагадаю, що про щорічну акцію до Всесвітнього дня боротьби з меланомою, з виявлення та профілактики цієї патології також говорили з лікаркою-дерматологинею Подільського онкоцентру Марією Ольхомяк. А наш випуск продовжується, тож не перемикайтесь. Далі у випуску. З початку травня всі навчальні автомобілі мусять прибрати зі свого маркування букву «У». У Вінниці діти стали головними героями фільмів, які знімають у місцевих кіногуртках. Олександр Усик тріумфально здолав Тайсона Фюрі та спричинив хвилю мемів. Розкажемо про найцікавіші. Три підрозділи рятувальників ліквідовували пожежу у селі Селище Літинської громади. Там зайнялася господарча будівля. Вогонь знищив металевий каркас споруди на площі 100 квадратних метрів, а також вантажний автомобіль, два холодильники та будматеріали. Обійшлося без постраждалих. Причину пожежі встановлюють. Правоохоронці викрили діяльність трьох нарколабораторій, які діяли на території Вінницької області. У них зловмисники виготовляли психотропи різних видів. Незаконний товар вони продавали оптом замовникам у різних регіонах за схемою з рук в руки або через телеграм-канал.
Під час обшуків правоохоронці вилучили кілограми амфетаміну та канабісу, 200 літрів хімреактивів, різне лабораторне обладнання та техніку. Загалом вилучили понад 1 мільйон гривень готівкою, а також психотропів на суму понад 10 мільйонів гривень. Поліцейські затримали 10 людей. Усі вони були задіяні у злочинній схемі. Всім затриманим вже оголошено про підозру за статтями 307 і 311 Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. На даний час триває слідство. Замість звичної букви «У» – інше маркування. Тепер навчальні авто позначатимуться не як учбові, а як навчальні. Такі зміни вже внесені до правил дорожнього руху. З початку травня всі автомобілі повинні змінити своє маркування. Як на такі зміни реагують водії, дізнавалася Діана Волошенюк. Діана навчається водінню в автошколі більше місяця. Теоретичний іспит склала з першого разу та одразу приступила до практики. Мотивована і їздить вправно, як для першого разу за кермом. Теоретична частина була взагалі не важка, тому що викладач розповідав теорію дуже чітко, внятно і все було супер. А практичне заняття взагалі не боюсь, тому що я це дуже довго чекала цього, щоб нарешті сісти за руль. Замість звичної літери «У» тепер на автомобілі красується надпис «Навчальний». Літера «Н» спереду авто та на даху, а збоку надпис. Щоб на дорозі не перепутати, хто саме кермує автівкою. Це достатньо нелегкий кропітка праця – видалити попередній учбовий транспортний засіб, всі наліпки, і такі, щоб зараз відповідали сучасним вимогам, і на кожен транспортний засіб була наліпочка «Навчальний транспортний засіб». Такі зміни були внесені до правил дорожнього руху, і з 4 травня всі навчальні транспортні засоби повинні мати нове маркування. Наразі транспортні засоби поступово переобладнуються. Ті транспортні засоби, які будуть носитись базу НІС, як навчальні, звичайно, вже мають відповідати новим нормативам. А ось що кажуть про ці зміни самі водії. Якби нормальне явище, до цього нормально ставимося. Всіх предупредили завчасно, всі нормально ставляться. Так само бачать, не учбовий, а навчальний. Яка різниця? Суть же ж не міняється. А чим це помінялося? Нічим. Їздить, хай вчаться, хай діти вчаться, хай їздять. Головне, щоб вчилися і здавали правильно, щоб можна було їздити по дорогах спокійно. І навпаки попереджує, що ми водії, вже які мають більший стаж, ми хоча б бачимо, що там ідуть учні, що це дійсно учні навчаються. Все-таки краще, що є якісь знаки, що все-таки там хтось їде. Такі зміни стосуються не лише автомобілів в автошколах, а й транспорту в сервісних центрах МВС, на яких кандидати у водії перевіряють практичні навички кермування. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал «Віта». У Вінниці кіногуртки знімають фільми, де головні герої – діти. Такі гуртки ініціював український кіножурнал. Прем'єри фільмів відбулися в Тернополі, Чернівцях, Львові та Івано-Франківську. Завдяки проєкту діти розкривають свій талант, знаходять нових друзів, а головне – отримують позитивні емоції. В невеликому та дружньому колективі знімають фільм, де акторами є діти. Серед них і 13-річний Владислав. Хлопець раніше ходив на гурток театрального мистецтва. Розповідає, у фільмі знімається вперше. Хоча впевнений у собі, майже не хвилюється. Тут я граю роль зануди. І мені найбільше подобається в тому, що тут можна використати свої театральні здібності. Знімають фільм за ініціативи українського кіножурналу. Кіногурток відновив свою роботу після початку повномасштабного вторгнення уже в багатьох містах України. Актори фільмів – діти віком від 5 років і старше. У фільмі часто беруть участь їхні братики та сестрички, та навіть батьки. Ми знімали тільки першу сцену. У мене була одна репліка, як і у всіх. Ну, я вже спіла познайомитись з дітьми та погратися. Прем'єри фільмів, де головні актори – діти, відбулися в Тернополі, Чернівцях, Львові та Івано-Франківську. Свою діяльність у Вінниці кіножурнал відновив у березні. З того часу вже зняли 13 короткометражних фільмів. 70 діток спробували себе в ролі акторів. Найбільше часу займає підготовка.
Перше – це домовитися з власниками, з адміністрацією, зібрати діток на певний фільм, придумати ідею, реалізувати цю ідею потім сценаристу. Після сценариста, коли ми отримуємо матеріали, ми вичитуємо сценарій, перевіряємо, коригуємо. І далі вже зйомка, тобто в загальному процес, після зйомки, відповідно, монтаж. Процес зйомки одного фільму, мабуть, займає близько півтора місяці, щоб все організувати, все підготувати. Головна мета проєкту – об'єднати дітей заради позитивних емоцій. Також гурток може допомогти при виборі майбутньої професії. Переглянути прем'єри можна під час кінопоказів, а також в соціальних мережах. Діана Волошинюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта». На самій вершині Олександр Усик після здобуття звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі очолив рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Цей табель про ранги наводить найавторитетніше видання, що пише про бокс – «The Ring». Після тріумфу українського чемпіона у двобої з Тайсоном Ф'юрі соцмережі заполонили меми. Зокрема, українці ширили картинку нібито від повітряних сил, де Ф'юрі зазначений як знищена ворожа ціль. Також боксерів порівняли з персонажами мультику «Козаки». Наразі це всі новини за день. Бережіть себе і близьких та підтримуйте сили оборони. Побачимось!